Без парадів і дідів на патиках, але з кашею і в пілотках. Цьогорічний шабаш побєдобєсія в окупованому Криму виявився ледь помітним. Гуляння значно скромніші, ніж навіть минулого року. Не було ані військових парадів, ані навіть маршів так званого безсмертного полку. Спекуляції на смертях власних дідів обмежились портретами на автівках, а от дітям пощастило менше. Вбраних у пілотки дошкільнят відправляли на Берлін під неосвастиками Z. У Керченському дитсадку але паруса. Окупаційна влада Керчі скасувала й щорічну смолоскипну ходу до обеліска на горі Митридат. Без адміністративного примусу долати більше 400 сходинок з георгіївською стрічкою та факелом зголосились поодинокі маргінали. Для паразитування на буцімто пам'яті про ветеранів Другої світової окупаційна влада залишила покладання квітів. Гауляйтер Севастополя оточив себе декоративними фронтовиками, трохи старшими за себе. І обов'язковий атрибут – підлітки в одностроях і дітлахи у берцях. Привчання до фронтової каші вже традиція, а навколо розфарбована військова техніка. Щоправда, радянської майже немає. Американські студебекери, вілліси та доджі. Однак російська пропаганда від цього не похитнулася. Надолужали виставкою сучасної війни та окупантами сьогодення з російськими свастиками, а також пілотками та дітьми у ватниках. Виставка російських окупантів на площі Нахімова, схоже, не вразила і севастопольських колаборантів. Перехожих, як для перенаселеного міста, відверто мало. Та із них чимало приїхали з сусідньої Росії. Окупаційна влада очікувала атаки українських дронів і останніми тижнями лише й шукала диверсантів і партизан. Чим далі більше вони озираються на українське підпілля і, можливо, цьогорічні спекуляції на Другій світовій останні в історії Криму. Агресор минулого не дочекався трибуналу, а виконав вирок у бункері. Дозволяти цього сьогодні не можна. До цивілізованого покарання винуватців російського злочину закликав президент України Володимир Зеленський. У День Європи він виступив за створення спецтрибуналу і зауважив, що в групі країн, які вимагають покарання окупантів, вже 37 держав. Зеленський нагадав, що вже цього літа в Гаазі почне роботу міжнародний центр з кримінального переслідування злочину російської агресії. Цей злочин Росії поставив тепер вже і 21 століття на межу глобальної катастрофи. Цей злочин закликає нас до правосуддя. І наше правосуддя має бути швидшим, ніж їхній відчай у їхніх бункерах, який вже очевидно є. Наше правосуддя має довести міжнародну єдність у справедливості, як це і було в Нюрнберзі. Цьогоріч Україна вперше відзначила День Європи. 9 травня визнано датою народження Європейського Союзу. Та з цієї нагоди до Києва завітала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Попри масований російський обстріл, єврочиновниця заявила, що хотіла висловити солідарність з народом України, який на передовій боронить спільні цінності всієї Європи. Обстрілюючи Бахмут, росіяни пошкодили Сіверсько-Донецький канал. Окупований Донецьк потерпає від дефіциту води. Саме спроби відновити постачання у британській розвідці вважають ще однією причиною жорстоких боїв за Бахмут. Ворожі штурми західної частини міста тривають, а спроба наступу в бік Часового Яру була вкотре безуспішною, фіксує Генеральний штаб. Серед тих, хто вгамовує загарбницькі апетити – українські гармаші.
Екіпаж працює ще з радянської САУ «Гвоздіка». Кажуть, поважний вік не проблема. Головне, що машина компактна та моторна і може швидко залишити поле бою. Полюють гармаші на мінометні розрахунки росіян та ворожу піхоту. Дают цель, наводчик с командиром наводятся, дают добро на пострел зарядить. Я заряжаю сперва кабачок, а потом заряд. И подарок готов. Ми за сутки, вже здесь, як стояли, коли прикривали Бахмут, захищали його, зараз як ми захищаємо, то за сутки відправляли від 40 до 30 кабанчиків в їхню сторону. Перемога за нами, все буде Україна. Вів бізнес у Криму, фінансував терористів та ще й поцупив старожитностей на кілька мільйонів доларів. Йдеться про старовинні гунські мечі, прикраси, давні монети й експонати, яких і не бачили в українських музеях. Усе це виявили під час обшуку у київському офісі одного з підозрюваних у співпраці з росіянами. У департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції заявили, що учасник групи ймовірно займався виведенням коштів до Росії та бізнесом у Криму. Ймовірно, звідти й поцуплена частина музейних цінностей. Тобто ми маємо справу тут з різними народами абсолютно, я думаю, які населяли територію України. В даному випадку це південь, мені здається. Так, це дійсно культурна цінність, яка є спадком, яка, в принципі, має належати українському народу. В мародерській колекції обладунки 16 століття, візантійські, античні та скіфські старожитності, ікони та безліч зброї. Родзинкою награбованого виявився гунський меч, декорований золотом та коштовними каменями альмандинами. Фахівці зазначили, що нічого подібного археологам ще не траплялося. І в жодному українському музеї таких мечів немає. За стилістикою він нагадує гунську діадему з Мелітопольського музею, яка була викрадена російськими окупантами. За попередніми оцінками експертів, колекція коштує декілька мільйонів доларів. Частина її, ймовірно, була викрадена з музеїв тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, але остаточне походження цінностей наразі встановлюється.